На порозі міського будинку культури духовий оркестр грає пісні воєнних років. А всередині зустрічаються ветерани Другої світової війни та діти війни, атовці та воїни-інтернаціоналісти. На їх честь та з нагоди 75-ї річниці визволення Полтави від нацистів тут організували свято. Один з присутніх – Леонід Солодовник. Коли розпочалась війна, йому було 13 років. Чоловік згадує, доводилось багато працювати та допомагати фронту. Звісно, тяжкі времена були, коли йшла війна. Це страшне діло. Але найстрашніше те, що чекало наших людей, якщо б, не дай Бог, як говориться, фашисти побіділи. Під час урочистостей із вітальним словом до присутніх звернувся секретар міської ради Олександр Шамота. Він подякував визволителям за мирне небо над головою. Я вітаю вас з цим прекрасним днем, днем вашого міста. Міста, яке ви визволяли, яке ви будували. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб якомога довше ми з вами зустрічалися в цьому колі, святкували День міста, і щоб якомога довше нас було так багато. Ветеранів привітали і депутати міської ради Андрій Матковський та Едуард Волков. Цей день, я вам хочу сказати дійсно від імені всіх депутатів міської ради, що ми пишаємося тим, що ми знайомі з вами. Ми пишаємося тим, яким ви передали нам Полтаву. Хочу низько вклонитися вам за ваш подвиг і за наше життя, що ми, наші батьки, можемо сьогодні жити в мирній країні, в мирному місті. Ветерани взяли активну участь у святкуванні. А по завершенню концерту на усіх чекав святковий обід та подарунки.